Слава Україні! Кожен з нас знає, що без води людина може прожити не більше 3 діб. І, звісно, для підтримання життя і здоров'я нашого організму ми маємо забезпечувати його вчасну гідратацію. І одна справа, коли ми знаходимося в населеному пункті, а інша, коли ми знаходимося в польових умовах, де доступ до водних ресурсів або обмежений, або повністю відсутній. І саме для польових умов сучасна промисловість виробляє масу ємностей для зберігання, транспортування та вживання води. Сьогодні перший огляд про ємності для польової гідратації, де ми розглянемо фляги, пляшки та конструктивно схожі з ними ємності. Всі фляги поділяються по великому рахунку на 3 частини. Це металеві фляги, фляги з твердого пластику та м'які пластикові фляги. Почнемо з металевих. На сьогодні такі фляги виробляються з титану, алюмінію та сталі. Саме з нержавіючої сталі зроблені 2 наших представника. Завдяки сучасним технологіям стінки цих фляг достатньо тоненькі, але при цьому надзвичайно міцні. Нержавіюча сталь не вбирає смаки та аромати та дозволяє в критичних ситуаціях закип'ятити воду прямо у флязі. Фляги мають пластикові корки з отворами для підвішування на вашому спорядженні. Також кожен корок оснащено силіконовим ущільнювачем, який запобігає протіканню води. Модель від Татонка має ємність 500 мл і вузьку горловинку для зручного пиття. Модель 360 градусів від Seato Summit має широку горловинку, яка дозволяє більш зручно наливати воду та мити саму флягу, а також використовувати дану флягу як герметичний контейнер для зберігання дрібних аксесуарів. Якщо вам потрібні максимально міцні фляги, то металевий варіант саме для вас. Далі в нас йдуть тверді пластикові фляги. Це найбільш популярна категорія фляг у світі. Вони бувають 2 видів – пласкі та пляшкоподібні. Пласкі фляги призначені в першу чергу для перенесення десь близько до вашого тіла. На спорядженні, на ремені чи навіть у вантажних кишенях. Також виробники тактичного спорядження випускають типові підсумки з кріпленнями на панелі молі для пласких фляг. Самі фляги можуть вироблятися з харчового пластику або з більш сучасного та технологічного тритану, як ось ця модель від компанії Penguin. Тритан надзвичайно міцний, легенький, витривалий до низьких та високих температур в діапазоні від мінус 10 до плюс 95 градусів, не вбирає аромати та смаки напоїв і не містить токсичний бісфенол А. Також чеснотою тритану є прозорість, яка дозволяє контролювати рівень наповнення вашої фляги. Пляшкоподібні тританові фляги є більш популярним варіантом, адже вони більш стильні, вони легше утримуються однією рукою, та їх легше транспортувати у сумках або рюкзаках. До речі, виробники тактичного спорядження також виробляють до них підсумки з інтерфейсом Моля, що дозволяє розміщати дані фляги на вашому спорядженні. Чеснотою цього форм-фактору є ще й набагато більш широкий ряд на відміну від пласких фляг. І до того ж, до такого формату можна підібрати чашки або каструльки і створити таким чином компактний набір посуду для польового куховаріння. Тут у нас представлені варіанти від компанії Nijlin на 1 літр з широкою або вузькою горловинкою, більш компактний представник від компанії Primus на 600 мл та витончений 1-літровий Penguin для розміщення у вузьких відділеннях вашої сумки або рюкзака. До речі, я і сам використовую подібну флягу вже протягом 10 років. Вона побита, подряпана, деформована, на неї чинився тиск, вона падала, в ній замерзала вода при температурі мінус 18 градусів, але ще й досі ця фляга герметична, і я її достатньо регулярно використовую. До речі, як я вам щойно порадив, я її використовую разом зі сталевою кастрюлькою. І не забувайте, що такі фляги теж можна використовувати як герметичні контейнери для зберігання якихось цінних речей. І остання категорія на сьогодні – це м'які пластикові фляги.
Передусім це фляги другого ешелону, які використовуються для нерегулярного, додаткового або допоміжного забору води. Завдяки своїй надзвичайно малій вазі та компактним розмірам вони будуть просто непомітними у вашому рюкзаку або навіть кишені і будуть терпляче чекати на свій час. Дана модель від Sea to Summit зроблена з харчового пластику, має корок на різьбі з стандартним спортивним клапаном. Вона легко скручується в рулончик та завдяки карабінчику може бути підвішена до вашого спорядження або схована в невелику кишеню. На відміну від моделі 360, бренд Hydropack виробляє свої фляги з термопластичного поліуретану. Це надзвичайно пластичний, міцний та витривалий матеріал. Такі фляги теж можна компактно скласти рулончиком або скруткою і розмістити в невеликій кишені або в рюкзаку. До того ж, на відміну від моделі з харчового пластику, дані фляги не мають зовсім гострих країв та кутів. Їх об'єм 750 мл та 1 літр. До того ж, всі моделі від компанії Hydropack сумісні з фільтрами для очистки води. Тож, їх можна використовувати для забору брудної води з подальшою перегонкою через фільтр. Здається, сьогодні ми оглянули все, що тільки можна було. Тому в мене на сьогодні все. Пийте чисту воду вчасно та в достатній кількості. На все добре і до зустрічі!